Дякую багато. Дуже дякую. По-перше, за запрошення. Дуже дякую пану прем'єрові Яценюку, з яким ми знаємо багато років, зустрітися з вами. Дякую за те, що запропонували мені сказати тут перед вами слова. Я так само маю свою історію промови, виголошення промов по-українськи, але я подумав, що ті слова, які я хочу звернути до вас, до українців, до народу українського, це дуже важливі і для мого народу, і для всієї Європи. Пройшло 30 років від вашого референдуму. Це дуже великі спогади з двома важливими днями. Ви пригадали факт, що Польща перша 2 грудня визнала незалежність і суверенність України. Так складається, що я тоді був шефом партії, а колега з цієї партії був прем'єром. Власне, сьогодні в Польщі, в Вроцлаві, відбувається зустріч на честь України, вашої незалежності, разом з іншими польськими політиками, говорить той факт, дуже важливий для України і для поляків. Ви були відважними, без нікого сказати голосно ці слова, що Україна, український народ подбали про свою незалежність, суверенітет і територіальну цілісність назавжди. І я маю цю віру у себе. Так складається, що в 1981 році, як молода людина, я брав участь у дуже важливій події у Гданську. Тоді ми написали таке звернення, це в 81-му році, з такими словами, що незалежні народи будуть. І це було дуже важливо. Здобуття незалежності Польщею і Україною. Тому що є для людей поза нашими кордонами є складніші, легші ситуації. Але вистачило нашої відваги і сили, щоб захистити нашу незалежність. Сьогодні ані нам, ані вам не може забракнути сили здійснення своїх мрій в дуже критичній ситуації. Я був тут в Києві, у Львові, відвідував вас як прем'єр Польщі. І в моєму переконанні, що ніхто українцям і Україні не робить ласки.
у її європейському стремлінні. Бо так справді ви даєте найбільше свідчення і готовність до оборони європейських цінностей, своїх кордонів і Європейського Союзу. Ніхто більше не посвятить себе, ніж ви для оборони території, для будівництва європейської оборонної здатності. Прошу вас, не сумнівайтесь. Наш шлях так само був важкий. Ми так само завжди мали ворогів і друзів. Коли в 2009 році разом з керівництвом Швеції ми говорили про створення Східного партнерства, так само стукали деякі нам в голову, нащо ви це робите. Але подивіться з того часу, скільки нам вдалося зробити. Ми маємо багато друзів. Цю ситуацію можна використати на свою користь, так як ви тільки вмієте це зробити. За допомогою слів. Але так само дуже агресивних дій. Ми розуміємо, що те, що відбувається, це загроза. Ситуація на білорусько-польському кордоні, яку проводить диктатор Лукашенко, це так само нездорова ситуація. Це так само для нас всіх особливий момент. Бо повна приналежність України до європейської спільноти лежить в інтересах всієї цієї спільності. Я сказав в Верховній Раді слова: немає безпечної, справедливої Європейського Союзу без суверенної і справедливої України. Ви знаєте таку польську приказку, де двоє б'ється, третій має вигоду. Так само і по-українськи. Тому я вас дуже прошу, я зроблю з свого боку все, щоб наша ця спільнота, перш за все ваша національна спільнота, в інтересах історії майбутнього, щоб той там не мав приводів для радості. Якщо ви будете як народ спільні разом, я знаю, що буває по-різному. В Польщі ми так само не маємо якоїсь такої спільності. Але хочу вам сказати, що в українському питанні, що в тій українській справі всі політики разом. І вони є в стані утримати цей пріоритет.
щоб ніщо не порушило цієї нашої спільної єдності. Що в десятках тисяч європейців ви маєте підтримку, бо ми всі мріємо про європейську Україну. Щоб ця мрія стала фактом, очевидністю.